В этом мире нет никаких друзей. Нет в этом мире никаких братьев. Черт бы их всех побрал бы, этих братьев. То, что Сербия повела себя как последняя конченая ш**а, мне кажется, тут даже спорить не о чем. Чесно, не хотів сьогодні взагалі чіпати російську тематику, але банально не зміг пройти повз такого відвертого пропагандистського знищення Сербії з боку Кремля. Ну, точніше, з боку рупорів Путіна. Хто не знає, днями у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Україна отримала від Сербії через посередників боєприпаси на 800 мільйонів євро. Ну і Кремль одразу такий: а як це? А як ми? Ми же браті. А тепер виходить, що ми не браті? Ой, а як це? Спочатку 22-го року Сербія експортувала на Запад снарядів на суму около 800 мільйонів євро. Где оказались эти снаряды? Вы и так знаете, где. Эти снаряды стреляли по российской армии под Угледаром, под Роботино, в Бахмуте, в Солидаре, по всему фронту. Уявіть рівень, так? Представник країни, яка всіх запевняла, що її армія, друга армія світу, зараз обурюється через те, що Сербія так чи інакше, але допомогла Україні в знищенні російських окупантів. Тільки чомусь Мардан не хоче згадувати про те, що вони там Україну погрожували знищити за декілька днів і владу змінити тут силовим шляхом. Але так, напевно, тепер в тому, що у Росії невдачі на лінії фронту, винні саме серби, не інакше, та їхні снаряди на 800 мільйонів євро. Вучич, а це президент Сербії, сказав, що ситуація із експортом зброї – це можливість для бізнесу, для його країни, та наполягав на тому, що він не займатиме жодної сторони у російсько-українській війні. Але Кремлю на це байдуже. У них вже там новий ніж у спині стирчить. Їм нужны були 800 мільйонів євро? Серйозно? Ми в итоге снаряди у корейців покупали. А вони не могли ці снаряди продати нам? Отвечаю, могли. Просто не захотели. Ответ, что не могли, потому что сложности с транзитом, санкции. Да кого колебут ваши проблемы? Товарищи сербы, вы заработали 800 миллионов евро на русской крови, как обычно. Вот мне цікаво, чому Мардан не хоче сказати, скільки заробила КНДР, Іран на крові українців, які щодня гинуть за те, що захищають свої домівки та надають росіянам банально захопити нашу землю. І серйозно, він обурений тим, чому Сербія не продала через інші країни снаряди русським? Так а навіщо? Росія ж, це ж настільки наддержава, як принаймні про неї кажуть політики на болотах. Невже їм потрібні якісь там снаряди від якоїсь Сербії? За логікою Кремля, Росія настільки потужна, що вона сама має експортувати свою зброю в інші країни. Але нюанс в тому, що путінські розробки нікому не потрібні. Бо всі у світі бачать, як вони прекрасно горять та наскільки вони є вразливими. Навіть от середньостатистична людина просто зайде в мережу, побачить там фото згорівшого комплексу С-400, який Путін називав там непробивним, невразливим. Ну то й людина замислиться, а чи варто взагалі в це інвестувати та це купувати? Нехай Мардан краще відповість на питання, чому їхня країна змушена зараз бути заручником Ірану, КНДР та Китаю, враховуючи всі бравурні заяви про велич та могутність, та про те, що у них все йде за планом. Причем, что удивительно, хотя вообще не удивительно, это то, что Вучич даже не стал этого опровергать. Вот Сербия после этой новости для вас по-прежнему является там братской страной. Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Вообще никакого интереса Сербія не представляє. Ось це і є головною проблемою Росії. Вони там чомусь всі вважають, що у них має голова боліти за проблеми інших країн, а не за свої проблеми. Хоча після цього ефіру все ж таки у Мардана, напевно, заболіла голова, бо по ній настукали з Плешивої гори. Бо цей рупор Путіна раптом вибачився за те, що назвав Сербію представницею однієї з давніх професій на землі. І тепер він каже, що Росія та Сербія все ж таки брати.
По поводу последнего эфира, где прозвучала тема союзнических отношений России с Сербией, на эмоциях было сказано много лишнего, много недопустимо оскорбительного и просто вредного. Мало мест на земле, где Россию и русских любили бы так искренне и преданно, как в Сербии. Поэтому оскорблять сербов и их родину никакому русскому человеку невозможно. Ага, ну-ну. То, что Сербия повела себя как последняя конченая ш**ка, мне кажется, тут даже спорить не о чем. На місці сербів я б таки подумав би на тему цих вибачень. Бо колись і про Україну лунало те, що ми – браті. У підсумку, вони щодня обстрілюють наші міста та щодня вбивають наших людей. Може, таке братерство все ж таки не потрібно? В цивілізованому світі, навпаки, всі мріють про те, що Путін нарешті зайнявся своєю країною та просто залишив решту світу в спокої. Та щоб війна нарешті припинилися, проте на справедливих умовах. В цьому контексті команда Трампа сьогодні заявила про те, що вони там придумали нову концепцію мира для України та Росії. Та тепер кажуть, що вони точно знають, як припинити війну. Про справедливі умови тут казати не варто, бо звучить це поки явно не зовсім справедливо. Два ключові радники кандидата у президенти США Трампа представили йому план припинення війни Росії проти України, який передбачає, що Київ отримає більше американської зброї, лише якщо почне мирні переговори з Москвою. Згідно з текстом, під час мирних переговорів передбачалося припинення вогню на поточних лініях зіткнення. Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, і якщо ви не сядете за стіл переговорів, підтримка з боку Сполучених Штатів припиниться. А Путіну? Ви повинні сісти за стіл переговорів, а якщо ви не сядете за стіл, то ми дамо українцям все необхідне, щоб вбити вас на полі бою. Треба одразу зазначити, що це не є офіційним планом Трампа. Це лише пропозиція його двох радників, яку розглянув екс-президент. Але, оскільки ця пропозиція є у відкритому доступі, чому б нам її не розібрати? Тож, теза про те, якщо українці не говоритимуть з Москвою, припиниться допомога Україні, а якщо Москва не говоритиме з Україною, то допомога нашій державі посилиться, на цьому етапі, мені здається, ця теза явно приречена. Це моя суто суб'єктивна думка. Просто над цим всім треба працювати, бо хто сказав? От, наприклад, моделюємо ситуацію. Трамп говорить це Путіну, а Путін на це відповідає. Так ви вже хотіли нас знищити на полі бою? Ні, так не піде. Давайте йти лише на наших ультимативних умовах. Так будемо лише говорити далі. Трампу що на це казати? Казати своїм виборцям, що «упс, вибачте, хотів припинити війну, але щось пішло не за планом?» Треба просто тут мати сильну карту. Це очевидно. Поки цієї карти конкретної я не бачу ані в Росії, ані в сторони цивілізованого світу. Всі стоять зараз на своєму. І без суттєвих змін або у внутрішньополітичному середовищі на Росії, або на полі бою, Путіна буде складно примусити до справедливого миру. Це має бути сукупність факторів тиску на диктатора. Має бути пропрацьована формула миру нашого президента, і я думаю, це вже буде найближчими місяцями. Має бути послаблена позиція диктатора на міжнародній арені. Ну, щоб там, де він поки якось ще плаває, він і там почав тонути. І має бути рішуча та стабільна допомога з боку партнерів заради сильної руки на полі бою. І от тоді можна говорити про переговори. І тоді Кремлю, а точніше тим, хто фінансує вбивство українців, ну, російським елітам, зокрема, має стати невигідно продовжувати це робити. Ну, інакше просто Путін, як паразит, він шукатиме та знаходитиме, ймовірно, що шляхи для того, аби утриматися на плаву. Ось Пісков, наприклад, коментує цей план команди Трампа так. Мирный план по Украине должен учитывать ситуацию на фронте. Дмитрий Песков прокомментировал Reuters план советников Трампа. Он отметил, что ценность любого плана заключается в деталях и в том, принимает ли он в расчет ситуацию на поле боя. Ну, це якраз і підтверджує мої слова про те, що Путін не братиме до уваги, принаймні на офіційному рівні та в умовах сьогодення, подібні заяви. Треба ці умови змінювати, над чим, зокрема, і працює як наша влада, так і уряди інших країн. Путін поки шукає нацистів у інших країнах, погрожує Сербії, Казахстану, країнам Балтії, тобто Литві, Латвії, Естонії, також Фінляндії він теж погрожує, Польщі погрожує. Та щось, перелік тут явно великий.
Як бачите, про проблеми Росії, про справедливий мир ця людина просто не хоче чути. Недавно на встрече с руководством Министерства иностранных дел изложил наше видение работы по созданию равной и неделимой безопасности в Евразии. Мы готовы к широкому международному обсуждению этих ключевых, жизненно важных вопросов, как с нашими коллегами по Шанхайской организации сотрудничества, СНГ, Евразес, БРИКС, так и другими международными объединениями, европейскими и натовскими государствами в том числе. Естественно, тогда, когда они к этому будут готовы. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Ставитиму тут крапку. Дякую вам, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати зараз холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони. Бо це є дійсно найголовніше. До зустрічі!